Плодоочевидництво – дуже перспективна та прибуткова частка в аграрній галузі. Українські родючі землі, сприятливі кліматичні умови. Для гарного врожаю плодів та овочів є все необхідне. Особливо в південних регіонах України. І для вирощування продуктів органічного плодоочевидництва в Україні гріх не використовувати всі ці дарунки природи. Херсонська область вже з року у рік посідає перші місця по виробництву плодово-овочевої продукції. Ми є лідером в Україні по виробництву цієї продукції. Для цих областей дуже цікаво було б вирощувати органічну продукцію. Тим більше, що вони знаходяться дуже близько до Чорного моря і експортувати її так само нескладно. Тобто Україна сама по собі, в принципі, вигідно розташована в Європі, і ми маємо можливість торгувати на всі кінці. А тут всі умови, тому сам Бог дав, щоб розвивалася органіка, власне, тут, на цій землі. Останнім часом в світі зростає попит на споживання органічних продуктів. Українці не стали винятком і теж виявляють неабиякий інтерес до якісних харчових товарів. Наш споживач дуже зараз вимогливий до цієї продукції. Він хоче споживати якісну продукцію, дійсно сертифіковану продукцію, дійсно безпечну для себе продукцію. І тим паче, що, ну, скажімо так, є якийсь шанс для нашого фермера вирощувати ту продукцію, яка буде пользуватися, ну, скажімо так, спросом, найбільшим спросом в наших супермаркетах. Для споживача такі тенденції розвитку органічного виробництва в світі, зокрема в Україні, позитивні. А от наскільки складно та вигідно фермеру в нашій державі займатися органічним виробництвом, зокрема органічним плодово-овочевидством. Ці теми обговорювали аграрії та профільні фахівці на семінарі «Вирощування екологічно чистої продукції в умовах закритого та відкритого ґрунту», який проходив завдяки українському проєкту «Бізнес-розвитку плодово-овочевидства UHBDP» і організатором заходу компанії «Інфоіндустрія». І тут вже починається система так званих обміну досвідом. Треба зробити, от кажуть, одні ми робимо так, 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 у нас хорошо виходить. Ті кажуть, ми робимо трошки інше, але теж хорошо виходить. І людина вже бачить свої помилки, вчиться на досвіді інших, тут ще підходить наука, і все це дає дуже позитивний результат. Найважче в сфері органіки, вважають агрономи, це перейти з неорганічного фермерства на органічне. Як відзначив проєкту агробізнес-фахівець сільськогосподарської справи, в цьому процесі необхідно враховувати чимало, здавалося б, дрібниць. Втім, результат вартий вкладених зусиль. У нас більше все ж таки пішов акцент минулі десятиліття на мінералізацію. Зараз люди повертаються до препаратів біологічних. По якій причині? Це і здоровше, і екологічніше, якби це, і економічно вигідно, що являється дуже важливим фактором зараз для наших аграрів, які рахують кожну гривню, кожну копійку. І разом з тим воно має досить високу ефективність. Якщо раніше збільшення норм удобрив геометричні математичні геометричні прогресії давало збільшення врожаю, то зараз цього ефекту немає, і люди в Європі, фермери в Європі, в світі почали повертатися, звертатися все більше і більше до біологічних препаратів. Так зараз вертаються фермери України. Ще одна з вагомих причин зайнятися саме органічним плодово-овочевидством – це доволі непогані перспективи для України зайняти свою нішу в цьому сегменті. Адже на Заході значно більше цікавляться екологією, і тому експорт органічних фруктів та овочів може стати успішним бізнесом для українських аграріїв. Якщо буде можливість вирощувати якісну продукцію, я сподіваюся, що її покупець буде і в Арабських Еміратах, тому що море рядом, і десь в Європі, на півдні Європи дуже зацікавлені в якісній продукції, і на півночі скандинавські країни так само дуже зацікавлені в купівлі якісних ягід і плодово-овочевої продукції органічної, які тут можна вирощувати в великій кількості. Це не Білорусія, це не Прибалтика, де важко зробити хороший врожай якісної продукції, не ті смакові властивості, менша кількість сонячних днів, інша вода, трошки більш забрудненість там різна може бути. Отже, прагнення бізнесу до розвитку органічного плодово-овочевидництва є. Хотілося б, якщо не сприяння з боку держави, то хоч би не заважати розвиватися аграріям. І тоді Україна може стати справжнім лідером постачання продукції з позначкою «Органік».